заходьте в зал, починаємо заняття. Станьте поруч, станьте в одну шеренгу. Перша вправа. Поставили ноги разом. Подивіться, ноги разом стоять чи ні? Почалося хрюхрюшов. Ольга Едуардівна, ну не дано вам ноги свої побачити. Марно ви стараєтесь. Аліса за зіркалі. Світ мій зеркальце скажи, да копита покажи. Я взагалі не розумію, чому цей шматок сала ходить у наш елітний фітнес-центр. Це ж не баба, а опухлий гном. Ольга Едуардівна, ви ж обіцяли скинути живіт. Та я скинула, поїла, знов на другу. Убила б. Починаємо ходьбу на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. По деленах і по жгорою йшла дивізія вперед. Порося на дискотеці. Ольга Едуардівна, ви ж обіцяли схуднути. До речі, у мене є рецепт для схуднення. Називається печиво дієтичне. Берем 2 пачки масла, 4 банки згущеного молока, 18 яєчок. Все це вимішуємо і випікаємо. Тамара Петрівна, не збуджуйте Ольгу Едуардівну. Вона ж звикнена на їжу. Їсти, ніде їсти. Ніде, тітка пожертвувала. Шутка. Наступна вправа. Приставним кроком поскакали. Раз, два, три, чотири, хлопок. Раз, два, три, чотири, хлопок. Тамара Петрівна, що ви вчепили свій балу? Це у мене сумка із спортивними принадлежностями. А, спортивні принадлежності. Ольга Едуардівна, ану слід. Тамара Петрівна, ми ж добавлялись не їсти на тренування. Так я додому несу, дома їсти буду. Тепер качаємо м'язи грудей. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А у мене є м'язи. Вони такі сильні, що я ними навіть горіхи можу колоти. О, оце колгос! А у цієї тільки горіхи на розумі. Наступна вправа – оберти головою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На шатир! А взагалі, дівчатка, треба харчуватися по гороскопу. От я, наприклад, телець, і мені їсти треба, ну, зелень там. Почекай, це якщо я рак, то мені що, їсти все тухле? Ну да. Ні. У мене є свій рецепт, називається салат дієтичний з петрушкою. Берем 2 палки ковбаси, 2 кілограми свинини, все це міленько ріжемо, потім заправляємо майонезом і 18 яєчок. Чекайте, а де ж тут петрушка? Та там зверху так поклав зверху, щоб красиво було та й все. Так ще ж під час дієти пити треба. Так я п'ю чай. Чай? А як ви його п'єте? Так як всі нормальні люди. Кілограм печива, 2 кілограми цукерок і 18 яєчок. Мені взагалі здається, що у вас замість мізків 18 яєчок. Молодці! Почнемо вправу з гімнастичними палицями. Мамбаси, слухай тренера. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа вверх вниз. Раз, два, стоять,
Наступна права ходьба на півприсідьби.